Мене звати Марта Скальська. Сьогодні я працюю за кадром, а у кадрі нас прекрасна Анастасія Аваркова, випускниця нашого теперішнього Західноукраїнського національного університету, інфлюенсер, контент-мейкер, модель і просто гарна людина. Так, перше питання у нас буде, де ви народилися? Ваше місце народження. Я народилася в місті Тернопіль. Тобто ви і поступили також? Так. Тобто я як і народилася, я і в школі вчилася в місті Тернопіль, так само і закінчила університет в своєму місті. Повністю дівчина з гарною пані. Так. Так, які у вас асоціації викликає своє дитинство? Взагалі, якщо говорити про дитинство, це, напевно, якась така безтурботність, легкість, свобода, тому що ти живеш з батьками, в принципі, в мене все дитинство і шкільні роки, в принципі, університетські роки, я там не їхала в інше місто, я жила весь час з батьками, зі своїм рідним братом, тому, відповідно, завжди якась була допомога, підтримка з боку. Там, чи по навчанню, чи по якихось особистих питань, там, чи навіть якомусь побуті, тому, звісно, асоціюється з якоюсь такою легкістю, сім'єю, родиною, напевно, також з відпочинком, тому що часто ми так проводили вільний час в колі рідних, часто відвідували різні міста України і відпочивали за кордоном, тому, напевно, більше асоціюється саме з тим. Ким ви хотіли стати, коли були дітей? Чесно кажучи, в мене кожного року мінялися якісь такі плани, але все одно я себе завжди бачила, в принципі, десь в чомусь творчому. Якісь були моменти, що я хотіла стати там дизайнером інтер'єру, десь хотіла стати якимось там стилістом, перукарем. Там також задумалась і про модельну сферу, про модельну якусь таку професію. Тому все ж таки бачила себе у творчості. Тобто свої захоплення з дитинства ви, можна сказати, пронесли через свою зараз професію? Ну, можливо, свого роду так. Можливо, на когось рівнялися? Це були близькі, можливо, актори, музиканти? Чесно кажучи, напевно, ні. Я рідко так на когось рівняюся, собі сама малюю якусь таку картинку і просто до неї йду. Тобто прогрес можна бачити лише по своїх результатах. Так, так. Ну і наступна ланка після дитинства у нас починається хороше таке навчання. Угу. Як я сказала вже вище, це ви навчалися в ПНЕУ. Так. Зараз пройшов так. Ребрендинг і це вже Zoom. Який кафедрі ви навчалися? А я навчалася на кафедрі документознавства, інформаційна діяльність та українознавства. Тепер це вже соціально-гуманітарний факультет, який вже знаходиться в центрі, і він також пройшов ребрендинг, як і весь університет. Тому питання таке наступне. Що ви можете сказати про студентське життя? Про взагалі всі його прояви, і чи ви насолодились ним сповна? Так. Якщо говорити про студентські роки, то залишились лише такі приємні відчуття, приємні такі післяприсмики, кажуть, тому що якщо порівнювати так з шкільними роками і студентськими, то, напевно, більше все ж таки імпонує саме студентські роки, тому що справді пощастило і з кафедрою, пощастило, дуже хороші і викладачі були, і сама група, в принципі, і дисципліни були цікаві, і самі студентські роки проходили також легко, цікаво, тому, кажу, залишились хороші тільки такі спогади. Тобто вибір професії був ваш, скоріше, свідомий вибір? Як сказати, в мене старший мій брат теж тут навчався, і, в принципі, коли я закінчувала школу, я якось не до кінця ще розуміла, де би я би себе хотіла бачити, ким би я хотіла стати, і, в принципі, я обрала саме цю кафедру, тому що, в принципі, брат навчався, я розуміла, що саме цей факультет, ця спеціальність дасть мені якусь хорошу базу, тому я прийняла рішення, що буду поступати саме сюди. Ну, брат вам зробив хорошу рекламу. Так. Чим ви
жили в студентські роки? Що було у вас на першому плані? Тому кожних студентів це дуже різно, тому цікаво. Ну, я завжди така людина була, що в мене завжди було на першому плані навчання. Там ще зі школи я завжди пам'ятаю, що там вчилась мого до першої, другої ночі. І в принципі так само було і в студентські роки. Якщо говорити власне про перший, третій курс, я на перший план ставила освіту. І вже напевно після третього курсу я вже почала трошки працювати, але все одно я завжди старалася навіть ту саму роботу не ставити на перше місце, тобто в пріоритеті в мене завжди було навчання. Завжди людей цікавлять гроші. Пам'ятаєте ви, як ви зробили свої перші гроші? Якщо говорити, напевно, навіть не про перші гроші, а про першу роботу. Бо завжди там було десь в дитинстві, що там допоможеш мамі, тату, я тату віддам якісь перші гроші. Якщо говорити про першу роботу, це було, якщо не помиляюсь, 2015 рік, після мого другого курсу. Мене зустріла власниця модельної агенції, і вона мені запропонувала типу, як своє портфоліо, щоб вони розмістили в своїй такі, як базі даних. І, власне, згодом мені запропонували роботу хостес. Ми поїхали ще одною з моєю напарницею в Буковель, і ми працювали там цілих 3 дні. І це був дуже класний досвід, тому що робота цікава була, в колі класних людей, і, в принципі, не зовсім і важка була на той момент. І, ну, класні такі були спогади, тому що і непогані були гроші, і, власне, якраз на той момент тоді Буковель круто розвивався, і ми ці всі такі штуки бачили своїми очима. Коли ви зрозуміли, що ви хочете займатися саме тим, чим займаєтесь зараз? Якщо чесно, воно все відбулося само собою. Якось я ніколи, скажу відверто, там не шукала собі роботи, не шукала клієнтів. Мене я якось завжди притягувало те, що дійсно я хочу. От я хочу там працювати там тим, там десь. І воно якось до мене саме завжди приходило. І в принципі я якось так пробувала себе в тому, і воно відбувалося дійсно само собою, що от я розуміла, так, я дійсно хочу бути тут, я хочу працювати з цими людьми, я хочу працювати саме в цій сфері, тому якось так. Здобути освіту вам допомагає? Звичайно. Будь-яка якісна вища освіта допомагає. Навіть якщо ти не працюєш по професії, тому що вища освіта дає дуже хорошу базу знань, тому це однозначно так. По людині можна зробити висновок, що вона так, то її оточує. Згідно. Тому і взаємовідносини також відіграють дуже велику роль. Чи можете ви, можливо, нагадати, чи ви знаєте, яких 3 людини змінили ваше життя? Ну, якщо говорити про людей, я взагалі схиляюся до тієї думки, що кожна людина в нашому житті, вона має якусь роль, вона має якесь призначення і немає там непотрібних людей. Кожна людина приходить в наше життя з якоюсь місією. Тому не можу, на жаль, виділити саме 3 людини, тому що кожна людина в моєму житті принесла якийсь вклад. Як ви зустріли свою кохану людину? Це дуже було. Цікава історія, це десь чи день студента був. Якась була вечірка в нічному клубі, і ми познайомились. Хоча мені спочатку він не сподобався, мені сподобався його друг. Я завжди казала, що я ніколи з ним не буду, але життя закрутилося і сталося так цікаво, але познайомилися так в нічному клубі. Потім на наступний день ми разом їхали в маршрутці, він їхав в гуртожиток, він жив на Львівській, а я, власне, їхала, ще тоді була в 11 класі, і я їхала до репетитора, тому що готувалася до ЗНО. Пригадайте вашу найкращу відпустку. Найкраща відпустка, мабуть, це була та, в яку ми їздили разом з моїм вже сьогодні нареченим. Це було 2 роки тому. Якраз я закінчила магістратуру, і ми зробили собі такий тур. Ми їздили в Варшаву, звідти в Барселону, потім на Тенерифе і в Лісабон. Тобто ми
Польщі відвідали, Іспанії, Португалії, і ну, це були просто такі незабутні відчуття, тому що, в принципі, мені взагалі імпонують ті країни, їхня культура, їхній менталітет. І просто за тиждень ми відвідали стільки країн, дуже багато різних міст, тому, напевно, це була така одна з найкращих моїх відпусток взагалі за останні роки. Можна сказати, що подорожі – це ваше хобі? Ну, враховуючи до пандемії. Навіть можу сказати не те, що хобі, а коли ти працюєш постійно такою творчістю, коли ти постійно генеруєш якісь нові ідеї, і тобі просто необхідні подорожі, тому що ти звідкись маєш черпати то натхнення, той креатив. І, власне, от подорожі, вони от тобі дають таке друге дихання. І, власне, коли я відчуваю якесь навіть саме там вигоряння, чи розумію, що я вже мені важко працювати, не даються якісь нові ідеї, тому, власне, от подорожі – це найкращий такий варіант для перезагрузки і, власне, от для черпання нових ідей і натхнення. Чим ви займаєтесь у вільний час? У вільний час просто відпочиваю. Стараюсь просто… Напевно, мало. Мало, так. І практично, ну так, можливо, там десь пів неділі можу виділити. І зазвичай, якщо я вже виділяю собі, роблю вихідний, я просто відключаю телефон. Я просто перестаю зі всіма спілкуватися, тому що зазвичай я завжди багато комунікую з людьми, новими людьми. І інколи це дуже втомлює, і ти просто хочеш побути наодинці з собою там, чи з нареченим. Тому зазвичай я просто відключаю телефон, залишаюся просто цілий день так лінитися вдома, або, власне, кудись їду відпочивати, там, чи навіть просто хочу змінити оточення, поїхати там в інше місто на день погуляти, або десь, можливо, навіть піти там, чи потренуватися, позайматися спортом, тому теж, власне, в ті моменти відключаються всі думки, той потік інформації, і тоді ти відпочиваєш. Я підготувала для вас ще одну цікаву штучку. Тут є фото, зокрема, є ваші. Я пропонувала вам обрати три, а можливо, ну, хочете всі, не знаю, як захочете, і ззаду є питанечко. Які ви фото оберете, питанечко буде відповідати. Ви, напевно, помітили, що там є і ваші фото. Ага, бачу. Вони пов'язані з вашими постами в Інстаграм. Можливо, ви пам'ятаєте, на яку тему ви писали пост. Такою темою буде пов'язане питання. Чесно, не пам'ятаю. То супер, ага. Супер. Ви обираєте. Про одне фото, здається, здогадуюся, інші не пам'ятаю. Ну, давайте це. Можу прочитати, так, озвучити? Якщо ви могли змінити якусь річ зі свого минулого, що б це було? Взагалі, напевно б, нічого. Я не люблю копатися в минулому, і навіть якщо щось сталося, якісь такі неприємні якісь моменти, все одно це є досвід. І будь-який досвід, взагалі немає негативного досвіду, є лише такий досвід, який справді несе важливу роль і вчить тебе більше так не робити, чи так якось, чи так робити. Тому, напевно, не хотіла нічого би змінювати. Без минулого немає майбутнього, так. Давайте я всі свої фотографії відкрию. Як подолати емоційне вигорання? О, це було особливо мені цікаво. Ну, чесно скажу, творча робота – це завжди ти на такій межі емоційного вигорання. У мене останній період взагалі було дуже часто, я кожен тиждень настільки втомлювалася, що таке відчуття, казала своєму нареченому, таке відчуття, що я ніби якісь там, не знаю, на якійсь стройці працювала, там, ніби фізично працювала, тому що для мене особисто творча розумова робота набагато важче за фізичну. І от, власне, це завжди на такій от межі емоційного вигорання. Тому дуже важливо, вчасно кажуть, власне, зупинитися. Якщо ти розумієш, що воно тобі не йде, і я завжди кажу, не треба ніколи робити через силу. Краще просто ті дедлайни свої трішки змістити, там, десь делегувати і просто зробити паузу і, власне, кажу, там, закритись просто вдома, відключити всі можливі засоби зв'язку або просто змінити оточення, там, поїхати просто навіть в інше місто кілька днів. Тому так, ну давайте вже інше. Як ви відсвяткували свій день народження? У мене день народження 14 травня, вже якраз скоро місяць буде. Минулий рік тому, так, рік тому
не можу сказати, що це був один з найкращих днів народжень, тому що на той момент це був карантин. І, власне, як я сьогодні пам'ятаю, 12 травня якраз ми всі вийшли з карантину. І це тільки пройшло 2 дні, і люди такі ще були трохи налякані, в принципі, і не зовсім хотіли там і комунікувати. В принципі, я не хотіла цього, тому я провела його просто в колі таких рідних, найближчих друзів, вдома. Приготувала смачні страви, замовила також і доставку, тому так спокійно, затишно в колі найближчих людей. Так, кава чи чай? Чай. Добре. А собака чи кіт? Собака. Чесно, ніколи не любила котів. Для мене просто собака більш така якась асоціація взагалі з собакою, з добром, з дружбою, а коти це більш така для мене хитра істота. Та, тому обираю собаку. Пранкович чи Френдій? Пранкович. Також цікаво почути, чому. Чому? Тому що вона добилася все сама. Вона дівчина з простої сім'ї, і мені дуже подобаються її, в принципі, погляди на життя, її амбіційність, наполегливість, і ну, це дійсно захоплює. Театр чи кіно? Кіно. Не прихильник театру? Ні, прихильник, але якщо обирати між театром і кіно, то оберу кіно. Вечір вдома чи гучна тусовка? Вечір вдома. ПП чи фастфуд? Та-та. Однозначно. Так, однозначно. Ви не прихильник фастфуду, взагалі не любите? Да, не то, що там не вживаю, тому що там це шкідливо там і зовсім не корисно, просто не люблю. І зима чи літо? Літо. Життя до пандемії чи пандемії? Ну, в принципі, тут важко обрати, тому що треба прийняти цей просто факт, щоб так сталося, і жити і рухатись далі. Я вам дуже вдячна за сьогоднішнє інтерв'ю, що ви погодились до нас прийти. Дякую вам. Дякую вам за запрошення.